Громадська організація «Товариство німців в Волині» створена 4 роки тому, розповіла керівниця Ольга Тибор. У нас є курси німецької мови, дуже активно дітки долучаються, батьки хочуть, щоб діти знали німецьку мову, адже є програма для етнічних німців по стажуваннях в Німеччині, чи також до родичів багато хто їздить, підтримує зв'язки. Також у нас є хор, і ми беремо участь у фестивалях на міському рівні, на обласному рівні. Ольга Тибор каже, що для участі у конкурсі малюнків, присвяченому 30-річчю падіння Берлінського муру, було представлено 80 робіт. Журі конкурсу відібрало 30 малюнків учнів дитячої художньої школи, творчих студій міста. Серед них відзначено і роботу луцької школярки Олени Бондар. Там є мама і дочка, там стіна рухається, вони відчувають, що зараз зустрінуться, і потім вони зустрілись і обнялися. Андре Бьом із Німеччини 3 роки працює лектором у Східноєвропейському університеті імені Лесі Українки. Розповідає, що допомагає студентам і викладачам шукати програми, їздити до Німеччини і вивчати досвід цієї країни. Він був членом журі конкурсу малюнків. Вони показують час не тільки німецької культури, не німецької історії, але і європейської історії. От. Свобода, демократія, права чоловіка. У рамках Днів німецької культури у Луцьку відбудуться відкриті лекції, інтелектуальні вікторини, літературні вечори, концерт класичної музики у лютеранській кірці, розповіла голова товариства Ольга Тибор. Завершаться заходи у Луцьку 8 листопада з святкуванням Дня Святого Мартіна. Олена Собець, Віктор Легенковський. Новини на Суспільному. Луцьк.